Вже за місяць Олена вакцинується від ковіду бустерною дозою. Це, каже жінка, її свідомий вибір. Попри негативні настрої оточення, щепилася вперше ще навесні, коли в країні тільки почалася вакцинація. Тоді обрала для себе коронавак, цього ж разу колотиме Pfizer. До бустерної вакцинації підійшла відповідально, попередньо порадившись з лікарем. Каже, це єдиний спосіб вберегтися від недуги. Причина банальна, я жити хочу. Каждый думает за себя. Я у себя одна, здоровье у меня одно. Я должна применить максимальные меры по защите себя, по продлению своей жизни. Щоденно у цьому центрі вакцинації щеплюються понад 1,5 сотні людей. Половина з них вакцинуються втретє за 2 тижні. Тут вкололи більше 500 бустерних доз. З кожним днем, кажуть лікарі, охочих щепитися втретє більшає. Зробити це можна усім повнолітнім українцям. Оптимальний термін ревакцинації – від 6 до 9 місяців після завершення первинного курсу. Фахівці запевняють, бустерна доза може знизити ризик зараження коронавірусом на понад 90%. Особливо важливо вакцинуватися тим, хто знаходиться у групі ризику. Пожилые люди, 60 и старше, это социальные работники, люди, которые работают с большим количеством людей, это медицинские работники, люди, у которых есть хронические заболевания. Бустерну дозу в Україні роблять 2 МРНК-вакцинами – Pfizer та Moderna. Саме вони показали найвищу ефективність. Ними щеплюються незалежно від того, яким препаратом люди вакцинувалися вперше. МРНК – вмісні вакцини, вони є комбінованими майже з будь-якою схемою вакцинації. Тобто на фоні AstraZeneca, на фоні базової МРНК або на фоні неоактивних вакцин. МРНК – вмісні вакцини, вони є комбінованими майже з будь-якою схемою вакцинації. Тобто на фоні AstraZeneca, на фоні базової МРНК або на фоні неактивованих вакцин. Майже 20 тисяч українців вже вакцинувалися бустерною дозою, щеплюються переважно люди від 40 до 60 років. Фахівці зазначають, третю дозу можна отримати у будь-якому центрі вакцинації. Абсолютно в усіх пунктах щеплення, будь-яка мобільна бригада, якщо це масово більше 50 осіб, і будь-яка компанія чи організація бажає, щоб до них виїхали, теж вийдуть і проведуть бустерну вакцинацію. Після введення бустерної дози можна буде отримати і новий ковід-сертифікат. Він діятиме 270 діб. Згенерувати його можна буде в Дії орієнтовно наприкінці січня. Софія Куценко, Єгор Любарчук. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.